Вітаю вас у студії. Вечір понеділка. Отже, ви дивитесь соціально-політичне ток-шоу «Лінія захисту» на телеканалі Д1. Наступну годину з вами буду я, Антон Деньгуб, і поговоримо ми про таке. Вже точно зрозуміло, що епідемія коронавірусу не пройде безслідно. Введений владою карантин змінив наш звичний побут, а його наслідки торкнуться всіх сфер нашого життя. Бізнес, освіта, відпочинок, коротко кажучи, все наше повсякденне життя. Верховна Рада та Кабінет міністрів екстрено ухвалили ряд важливих для країни так званих антикоронавірусних законів, покликаних мінімізувати шкоду від цієї глобальної пандемії. Сьогодні буде незвичний ефір. Телеканал Д1, як і багато інших підприємств, пішов на карантин. Наші журналісти працюють почергово, новини виходять лише раз на день, увечері. А наш проект наразі вийде також без фізичної присутності гостей. Надалі нас чекають скайп-включення експертів, які будуть ділитися своїм баченням сьогоднішньої ситуації. Тож, тема сьогоднішнього ефіру – коронавірус та його наслідки. Чи ефективні дії влади для їхньої мінімізації? Зі мною у студії працюватиме людина, яка зазвичай перебуває за кадром. Моя шеф-редакторка Анастасія Пліщова. Вітаю вас, Анастасія. Вітаю, Антон. А з нами на зв'язку сьогодні будуть наші гості. Це Ірина Моргун, юристка, Артем Хмельников, голова бюджетної комісії Дніпровської міської ради, депутат Дніпровської міської ради, Василь Підлужний, юрист-адвокат, Володимир Богоніс, заступник голови, заступник начальника головного управління Нацполіції Дніпровської області, Наталія Ешенкулова, голова ГО «Укри», Олександр Купрієнка, власник закладу громадського харчування, і Вікторія Довжик, радниця міського голови міста Львова. Що ж, давайте починати, і почнемо ми з новини про те, що коронавірус визнано форс-мажорною обставиною. Що це таке і як це може вплинути на наше повсякденне життя, давайте дізнаємось у юристки Ірини Моргун. Вона з нами на зв'язку. На зв'язку, Ірина, чи ні? Давайте ми запитаємо Ірини. О, Ірина на зв'язку. Вітаю вас, Ірина. Доброго дня. Вітаємо. Анастасія, може, і ви теж привітаєте з Іриною? Ірина, давайте почнемо з того, що ж воно таке, форс-мажорна обставина, як коронавірус на сьогодні в нашій країні. Прошу. Форс-мажорна обставина – це обставина непереборної сили, яка унеможливлює виконання зобов'язання особи, взятої на себе за договором. Наразі законом 32.19 коронавірус включено до форс-мажорних обставин. І для того, щоб потім підтвердити цю форс-мажорну обставину, особі потрібно буде взяти сертифікат у торгово-промисловій палаті, щоб потім убезпечити себе і з цим сертифікатом вже доводити. Ірина, як практично це може допомогти чи не допомогти бізнесу та простим громадянам у цей час? Практично наявність форс-мажорної обставини та вище згаданого мною сертифікату може допомогти бізнесу та фізичним особам уникнути відповідальності за порушення зобов'язань, які встановлені договором або законом. Тобто я правильно вас зрозумів? Тобто якщо існує там ситуація, при якій я перерахував кошти там за поставку товару, чи мені перерахували кошти за поставку товару, а я не зміг це виконати, а кошти вже витрачені. Як в цьому випадку, ну, я не можу поставити через коронавірус, а гроші мені заплачені. Як в цьому випадку бути? Я вас зрозуміла. У такому випадку потрібно прослідковувати причинно-наслідковий зв'язок між зобов'язаннями взятими на себе та форс-мажорною обставиною. Якщо він є, то так, ви звільняєтеся від виконання зобов'язань. Автоматично це, чи це потрібно буде доводити у суді? Якщо у вас буде виникати спір з вашою іншою стороною, то, звісно, буде у вас спір в суді і стане нагоді і сертифікат як доказ, і законодавчі акти, прийняті Верховною Радою. А також, в принципі, якщо у вас немає суперечок між стороною, то є можливість укладення додаткової угоди до договору, або ж розірвання договору, або за домовленістю, або також у судовому порядку. Ірина, чи вам відомо, наразі сертифікати там торгово-промислова оплата вже, ну, нашій області надавала комусь чи ні? Поки що ще таких випадків я не знаю.
Ірино, в мене також питання. Всі ми знаємо, здається, що якщо ситуація форс-мажорна, то організатори подій якихось або деякі авіаперевізчики можуть не повертати кошти, ті, які... Ну, були споживачам. Так, так, так. Але наразі ми бачимо іншу тенденцію, що і за авіарейси, навіть лоукости повертають гроші людям. І стосовно, наприклад, тих самих концертів, також або вони переносяться зі збереженням квитка, або люди йдуть на те, що повертають гроші глядачам. Як це можна трактувати? Ну, мені здається, це можна трактувати більше з добросовісності надавача послуг. Так. Дякую. А щодо комунальних послуг та кредитів, які правила наразі діють щодо громадян захисту? Щодо комунальних послуг та кредитів, встановлено, що на період карантину та в період 30 днів після карантину, після офіційного його припинення, не нараховується пеня на заборгованість, яка виникає за сплату комунальних послуг. Потім також не дозволяється відключати надання комунальних послуг за їх несплату, а також примусово виселяти громадян за несплату комунальних послуг. Стосовно кредиту, то також на період карантину, якщо особа, яка взяла споживчий кредит в банку, прострочила платіж, то вона не несе відповідальності за це прострочення. Тобто банк не має права нараховувати будь-які штрафні санкції, як то штраф, пеня або ще. Дякуємо. Дякуємо, Ірино, що включилися. На все добре. Дякуємо. Дякую вам. На все добре. Але давайте тепер повернемось до питань місцевих. Нещодавно і ти чули, наші глядачі, я певно чую, що Борис Філатов зробив гучну заяву про те, що Дніпро, місцевий бюджет виділяє 100 мільйонів гривень, майже 100 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом, там 98. І через декілька днів і він, і голова громадської ради при міській раді Геннадій Корбан зробив не менш гучну заяву, в якій черговий раз вкусили центральну владу, про те, що ці антикоронавірусні закони знову залишають велику діру у місцевому бюджеті. Тобто, чи так це, давайте запитаємо насправді у голови... Що з бюджетом? Що з бюджетом? Голови бюджетної комісії Дніпровської міської ради Артема Хмельникова. Чи є у нас Артем на зв'язку? О, є Артем на зв'язку. Вітаю вас, Артем. Давайте одразу до питань. Чи вдарять ці закони, що прийняті по нашому місцевому бюджету? І скільки ми можемо так менше, ніж минулого року? Так, і скільки ми можемо недоотримувати? Так, ці закони дійсно торкнуться місцевого бюджету, оскільки в першу чергу бюджет на період дії карантину, на період з 1 березня поки що до 30 квітня була запроваджена пільги, просто не сплата основних двох податків, це податку плата на землю у будь-якому вигляді, це і орендна плата, і податок на землю, а також податок на нерухомість на нежитлові приміщення. На цей час ці обидва податки є вагомими і складовими у місцевому бюджеті. Ми зробили попередній підрахунок, і поки що у нас є побоювання, що приблизно за ці два місяці, з 1 березня по 30 квітня, міський бюджет, це попередній підрахунок, знову таки, не дорахується приблизно 300 мільйонів гривень. Це попередній. Ми також розуміємо, що в цей час буде зупинено багато господарських операцій в регіоні, в тому числі у місті Дніпро. І це також може побічно вплинути на ті надходження, які будуть вже після 30 квітня. Ймовірно, що якщо перебіг подій з інфікуванням на нашій території людей буде вирішений до 30 квітня, то, звісно, ці
заходи, напевно, будуть подовжені Верховною Радою. Я хочу сказати? Так. А як ви вважаєте, особисто такі дії центральної влади є доречними, і чи можна було якось по-іншому вирішити дане питання? В першу чергу, я хочу зазначити, що під час жодної війни у будь-яких країнах ніколи не починали скасування податків. Особливо скасування податків, які стосувалися забезпечення життєдіяльності території. Наприклад, місто Дніпро, в його зобов'язаннях є сплата значної частки заробітної плати вчителям, лікарям, також забезпечення всіх цих закладів і їх функціонування, це забезпечення життєдіяльності міста, сплата заробітної плати. Тому тут можуть виникнути певні проблеми. Я не хочу зараз накручувати, зараз міська влада робить все, що цього не відбулося, але я ще раз повторюю, ніколи, коли певні надзвичайні події або військові дії, в жодній країні не починали дії з скасування податків. Крім того, центральна влада мала змогу солідарно поділити ці, скажімо, пільги між місцевою владою та центральною владою. Це можна було зробити, наприклад, зменшити податок з так званий НДФЛ, тобто податок з доходів фізичних осіб. Можна було лишити ці кошти у тих людей, які отримують заробітну плату на час карантину. Наприклад, сьогодні у Сполучених Штатах не скасовуються жодні податки, а навпаки, держава стимулює і забезпечує саме фізичних людей. Їм запропоновуються будь-які виплати для того, щоб ці виплати людьми були інвестовані в цей кризовий час саме в економіку країни. І я вважаю, що якщо б почали саме з ПДВ, а НДФЛ, тобто податку на доходи фізичних осіб, це було найкраще для держави і для місцевих бюджетів. Ми би залишили кошти у громадян, у населення і надали їм змогу витрачати ці кошти для забезпечення себе в цей складний час. А також солідарно міський бюджет, обласний бюджет та бюджет нашої країни не зазнали цих доходів, не отримали би цих доходів, але б це було солідарно. Артеме, розкажіть нам, будь ласка, ці 100 мільйонів, які були виділені, це був заздалегідь підготовлений спецфонд на випадок таких ситуацій, або інших форс-мажорних, і чи буде тепер цей фонд поповнюватися з бюджету? Звідки ці 100 мільйонів? Ці 100 мільйонів на сьогоднішній день були закумульовані з видатків на майбутні періоди, тобто це фактично ми зменшили обсяги фінансування всіх робіт по місту, благоустрій зменшений був. Ці 100 мільйонів були сформовані у резервному фонді нашого міста. Точніше, не 100 мільйонів, а 98. Якщо бути коректним. І ми перше місто в країні, яке виділило значні кошти на саме... Ми очікували, що епідемія буде... І ми саме перше місто, яке виділило ці кошти на запобігання цієї епідемії. Дякую. Чи буде достатньо цих коштів, якщо зараз дивитися на ситуацію, на вашу думку? І чи буде міська влада звертатися до бізнесу Дніпровського, якщо буде така необхідність? На сьогоднішній день цих коштів поки що вистачає для вирішення тих задач, які стоять перед містом саме в контексті подолання епідемії. Місцевий бізнес на сьогоднішній день і міському голові, і нашим, скажімо так, провідним діячам регіону запропоновує свою допомогу. На сьогоднішній день функціонує комісія з надзвичайних ситуацій у місті. І до неї також звертаються з певними, навпаки, не місто звертається, а саме бізнесмени звертаються до нас. Якщо ви сьогодні згадували пана Корбана, пан Корбан також анонсував, що до нього звернувся пан Пінчук,
про те, що він ті кошти, які мали бути спрямовані у вигляді сплати плати за землю з його підприємств, він ці кошти спрямовує, щоб в місті і в регіоні було забезпечено всім необхідним для подолання тої епідемії, яку ми очікуємо сьогодні. Дякуємо, Артем. Дякую, що знайшли час. Дякую вам. Дякую. Антон, я знаю, ти слідкував за ситуацією. Хто дійсно із дніпровських бізнесменів наразі вже відгукнувся, або вже допоміг, або планує? Ну, це точно, я бачив, це Монобанк, це Work.ua, наскільки я пам'ятаю. Ну, Епіцентр, здається, також, але я не знаю, це чисто дніпровський бізнес. Дарма, не спитали у Артема, як ці гроші, куди вони йдуть? Тобто вони ж не приносять чемоданчик до міської ради, до лікарень напряму? Чи... Я думаю, це будуть цільові кошти, які витратять на придбання саме якогось медичного обладнання, вже потім по актам його... Передача, передача... безпосередньо медичного. Так, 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 так. Угу. Давайте тепер поговоримо про які саме льготи отримує бізнес. Та чи достатньо таких дій? І давайте послухаємо альтернативну точку зору. З нами на зв'язку, якщо є на зв'язку, Василь Підлужний, це адвокат. Вітаю вас, Василь. Вітаю. Дякую, що знайшов час. Василь, може дуже коротко, які саме льготи отримує бізнес? Я знаю, що ти писав це у Фейсбуці. Можете нам озвучити? Так, якщо коротко, попередній юрист, в принципі, повідомляв відносно пільг. Ну, якщо коротко, то можна розбити її на дві частини. Перша частина – це пільги, які пов'язані з звільненням сплати податку на майно, в тому числі і земельний податок, і орендна плата за землю. А друга частина – це звільнення від обов'язку фізичних осіб підприємців, а також самозайнятих осіб, сплачувати єдиний соціальний внесок. Я хотів би трішки, мабуть, відкоментувати позицію попереднього спікера Артема. Поважаю його думку, але хочу з свого приводу, в принципі, зазначити. Я до цього проаналізував план бюджету на 2020 рік. І наскільки я бачу, надходження від земельного податку та орендної плати за землю складає десь 128 мільйонів на місяць. Ну, приблизно, якщо розрахувати розрахунково. Тобто це мова йде відносно 250 мільйонів. Щоб ви розуміли, загальний бюджет міста Дніпра, дохідна частина, планується 13,1 мільярд. Тобто ми розуміємо, що це менше 3%. Чи велика це сума, чи невелика в такому співвідношенні? Ну, на мій погляд, не дуже велика. Особливо хотілося б ще звернути увагу, що Артем казав про те, що варто було б звільнити від ПДФО, податку з доходів фізичних осіб. Так, вибачте мене, ПДФО складає десь 6 мільярдів. Ну, 6 мільярдів з 13 – це ПДФО. І 128 також. Мільйонів. Тобто, якщо б ми казали про 6 мільярдів, то, вибачте мене, 6 мільярдів ділимо на 12 місяців, і порахуйте, скільки би кожен місяць обійшов у бюджету. Це десь, мабуть, 700 мільйонів. Ну, тобто, 1,5 мільярда за 2 місяці. Тобто, ну, це зовсім не ті речі. Тим паче, я вважаю, що в даному випадку неправильний алгоритм взагалі береться. Тобто, я вважаю, що центральна влада правильно зробила, що звільнила фактично від податку на майно, оскільки це є рентний, по суті, податок. Тобто, без залежності від того, отримуєш ти дохід, не отримуєш ти дохід, ти все одно ти будеш зобов'язаний його сплачувати. У зв'язку з тим, що більшість бізнесу все-таки у нас знаходиться на землі, то фактично будь-які торговельні центри, магазини, будь-хто, всі, хто платять земельний податок, фактично, уявіть собі, вони закриваються, а платити земельний податок повинні. При цьому розмір цього земельного податку в деяких випадках складає там 20-30% від всіх витрат, а може і більше, витрат суб'єктів господарювання. Тобто це значна питома вага. Він більше іноді, чим податок на прибуток певних підприємств. Тобто це серйозні речі. Тобто в даному випадку, якщо ми з одного боку зобов'язуємо їх сплачувати, а з іншого боку ми їх закриваємо, то фактично що буде робити власник нерухомості? Він буде викладати це на орендаря. Ну, на орендаря приміщення. Як ми зараз всі чули, і Моссіті, і Дафі, і інші торгівельні центри, а також інші суб'єкти, вони звільняють, роблять канікули, так би мовити, для бізнесу. Відносно того, щоб, ну, зрозуміло, що якщо він закрився, то звідки гроші брати?
Тепер стосовно єдиного соціального внеску. Я вважаю, що абсолютно правильна логіка, знову ж таки, вона та сама. Законом у нас передбачено, що ти отримуєш дохід, не отримуєш, ти повинен платити єдиний соціальний внесок. Зараз мова йде про фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, в тому числі адвокатів. Тобто, наприклад, ти не працюєш, але повинен сплачувати ЄСВ. Тобто логічно, що якщо фактично цей бізнес закривається, то тебе звільняють від цієї сплати. Ну, я особисто буду сплачувати ЄСВ, працювати буду чи не буду. Це питання, як будемо зараз дивитися, як буде розвиватися. Зараз стараємось працювати дистанційно. Василь, скажи, а от серед твоїх клієнтів присутні представники бізнесу, як вони сприйняли цю новину? Ну, взагалі. Ну, дивіться, вони сприйняли цю новину з точки зору тих пільг, які прийняті позитивно, безумовно. Тобто, в принципі, наш бізнес завжди очікує те, що йому ніколи не допоможуть. Ніколи. Тобто, апріорі він розраховує на те, що йому зроблять лише гірше. Тобто, дуже рідко, коли можна сподіватися на державу, завжди на себе. Ну, в даному випадку бізнес, безумовно, позитивно реагує на це. І я вважаю, що в зв'язку з цією позитивною реакцією ми бачимо ці наслідки і для мікробізнесу у вигляді орендних канікул. Тобто це все взаємозв'язано, так не буває. Ну, тобто гроші ж бізнес не друкує. Тобто вони виникають з діяльності. Якщо вивільнюються можливості, то вони, відповідно, теж можуть вивільнити відповідні позиції. А стосовно ЄСВ, це дуже широке коло осіб. Я вважаю, що тут може Наталя більше каже. До речі, цікаве, чи момент, там були пропозиції відносно того, що треба було б ПДВ, там якісь великі підприємства звільнити чи там зменшити, треба було акциз зменшити. Ну, якісь пропозиції мені абсолютно нелогічні, я там писав свій коментар стосовно цього. Ну, наприклад, ПДВ, ми всі розуміємо, що якщо підприємство працює, то ПДВ воно буде сплачувати, якщо не працює, не буде сплачувати. Ну, тобто, це логічні речі, це і так логічні речі. Пане Василь, також цікава ваша думка стосовно заяв Геннадія Курбана та Бориса Філатова. Вони казали, що місцеві бюджети знову лишають без грошей. Чи це так? І взагалі, звідки така реакція? Ну, давайте, ваша думка цікава. Дивіться, давайте, я люблю опрацьовувати цифри. У нас є бюджет, план. Зрозуміло, що він буде відрізнятися від фактичного, тому що ми бачимо, ну, форс-мажорні ситуації, так би мовити, як воно розвиватися буде ще невідомо. Але якщо ми беремо план, то десь земельний податок, від якого фактично звільняють на 2 місяці, це десь загальна сума земельного податку і орендної плати за землю, десь там 1,5-1,6 мільярди на рік надходжує. Загальний фонд 13,1 мільярд. Тобто ми можемо сказати, що це десь там 11-12, можливо, відсотків. І ми кажемо про 2 місяці. Тобто, ну, порахуйте, це там 2% чи там 2,5%. Ну, я не вважаю, що це критичні суми. Вибачте мене, це 250 мільйонів. У нас за скільки мільйонів будують по Короленко трубу оцю? Цим відомо. Ну, 125 чи 140. Там. Скільки у нас мост там ремонтували? Там 400 мільйонів чи 500. Набережна недобудована. У статутні фонди на піар-акції там по 20 мільйонів поповнюють. Ну, я вважаю, що можна зробити трішечки секвестр в цьому питанні, і це не сильно вдарить по місцевому бюджету. Вибачте мене, у нас на медицину на цей рік 600 мільйонів по бюджету. Подивіться, це ж відкриті дані. Да, на освіту 3,5 мільярди, ну, а на медицину 600 мільйонів. Дякую, дякую, Василь, що знайшов час. Дякую за твій коментар. Дякую вам. Да. Дякую. Пане Володимире, поки що не встигає до нас, тому... Також цікава твоя думка стосовно заяв пана Філатова та пана Корбина. Як ти вважаєш? Ну, от ми почули думку Артема Хмельникова, так, голови бюджетної комісії, та Василя Підлужного. До чиєї думки ти ближче стоїш? Ну, ближче, ну, напевно, дивись, ми зараз в таких реаліях живемо, при яких потрібно буде терпіти і споживачам, і бізнесу, і мешканцям. Однак я не хочу з цього приводу роздавати якусь величезну трагедію, що там бюджет недоотримує, аби ми всі були здорові.
У нас на зв'язку, я так розумію, є Олександр Купрієнко. Так, у нас точно на зв'язку є Олександр Купрієнко. Ну, давайте тоді ми поговоримо щодо бізнесу ресторанного. А також Наталя, але раптом що? Давайте ми з ресторанного бізнесу. Добре, так би мовити. Почнемо з Олександра. Тому що тимчасові нововведення, як ми знаємо, вони закрили бізнес, але залишили можливість адресної доставки. Давайте запитаємо. Можна сказати навіть не так. Вони не закрили, вони дали таку площу для експериментів. Ну, тобто, як вижити от під час карантину, коли не посидіти ввечері з друзями там за салатиком, так, або за келихом кави. Ти хотіла сказати за келихом вина, мабуть. Я сказала каву, ні. Добре, з нами на зв'язку власник такого бізнесу Олександр Купрієнко. Чи чує нас Олександр? Чую. О, чую. Добре. Олександр, вітаю. Вітаємо вас. Олександре. Ну що, розказуйте нам, чи було складно перенастроїти бізнес? Як швидко взагалі знайшли вихід з цієї ситуації? Ну, смотрите, как бы выход сейчас ищут все. Не знаю, меня хорошо видно, мне кажется, что плохо, супер, да? Супер. Нормально, да? И чуть-чуть. Хорошо. Смотрите, я думаю, что это, ну, для многих в сфере ресторанов и кафе был такой удар по голове, знаете, такой сзади. Вот. Ну, это как бы он, с одной стороны, логичный, с другой стороны, ну, наверное, как и вся страна, как и весь мир, мы не ожидали такого быстрого распространения данного вируса и, ну, такой глобальности, да, этой проблематики. Поэтому, конечно же, бизнес еще полноценно не перенастроен, и вообще, знаете, как бы каждый день он новый, да, потому что как и кафе-рестораны, так и споживачи, наши гости, да, они все еще в перестройке, да, кто-то уже сидит дома, работает, кто-то еще ходит на работу, кто-то полуходит, полуне ходит, да. Кафе-рестораны сейчас все пытаются работать, ну, большинство в нашем городе, да, попытаются работать на доставку через агрегаторов, да, всем известных. У нас их по факту сейчас два в городе. И некоторые пытаются настроить собственную доставку, либо она, ну, у некоторых уже была, да, вот, и на самовывоз, да, ну, то есть, как бы, когда можно просто человеку вынести еду, напитки, еще что-то, да, в принципе, в таком режиме сейчас, ну, большинство ресторанов пытаются как-то перестроиться, переформатироваться и жить. Насколько это будет реально, да, и насколько, ну, этот формат вообще жизнеспособен, мое мнение, что для большинства заведений он не жизнеспособен, потому что мы должны понимать, что агрегаторы, то есть такие как, ну, агрегаторы, проще говоря, Glovo и Ракета, да, немножко их по рекламе, все, но всего два, и все, кто заказывает, и все мы их знаем. Да, да, я думаю, там ничего такого страшного нет. Как бы есть два агрегатора, они берут 30% примерно в среднем заказа каждого заведения, плюс еще налог, это там порядка 6%. То есть 36% от стоимости заказа ты отдаешь по факту, ну, агрегаторам, да, и поэтому у тебя остается. А так, когда к тебе приходят, естественно, их не отдает. Да? И поэтому, ну, это достаточно большая сумма, и работать в таком режиме, где тебе надо, соответственно, делать кассу там, ну, на треть. Ну, понятно, что выводится меньше людей, да, вот, но тем не менее. А колектив, поэтому, колектив наразі працює не весь, я так розумію. Ну, офіціанти не працюють, нет, лише, конечно, кухня працює. Конечно, да. Конечно, для людей выходит минимум, но тем не менее все равно, ну, как-то люди работают. А что, да? Вы отправили за свой рахунок усіх? Ну, смотрите, да, людей отправляют сейчас за властный рахунок. Мы приняли такое решение. Я знаю, что ряд заведений просто увольняют, рассчитывают людей. Вот, да. Ну, опять-таки, мы еще должны понимать, что в нашем бизнесе, как и во многих других, достаточно много людей работает либо по временным контрактам, да, либо вообще без каких-либо обязательств, да, поэтому тут еще есть такая сторона вопроса. Олександре, перепрошую, ви кажете, що хтось звільняє, ви домовилися про відпустку, а за вашими прогнозами, на які строки, ну, от ми можемо розраховувати цей місяць, або багато хто каже, що це і травень, не просто квітень, ще й травень буде на карантині?
Ну, к сожалению, мой прогноз неутешительный на этот счет. Я уверен, что у нас продлится этот карантин даже не месяц. Я думаю, что он продлится в районе 2 месяцев. То есть я думаю, что мы выйдем с карантина не раньше мая. Ну, потому что у нас только набирает обороты, к сожалению, опять-таки, этот вирус. И, ну, объективно, если мы посмотрим на то, как это происходило в других странах, где-то несколько месяцев эта стихия бушует, если с ней нормально бороться. Да? Поэтому, ну, объективно, 3 числа карантин не закончится. Это 100%, и очень вряд ли он закончится там в середине апреля. Да? Ну, я бы сказал, это нереально даже в середине апреля. То есть, поэтому, ну, объективно нам надо готовиться к новым реалиям ведения бизнеса. Я как раз то, о чем я хотел сказать еще, да, что, ну, с учетом того, что этот карантин будет идти несколько месяцев, а еще есть вероятность того, что он будет идти волнами, то есть действительно, и он может еще ужесточаться, я уверен, что он еще будет ужесточаться, скорее всего, опять-таки по аналогии с другими странами, уже даже в нашей стране в части городов отменили общественный транспорт, и я думаю, что когда, к сожалению, перевалит там за несколько специально зарегистрированных людей больных, а это произойдет достаточно скоро, то у нас тоже будут введены еще более жесткие меры карантина. Так вот, я думаю, что, к сожалению, вот кафе и рестораны, которые первые сейчас, да, вот, попадают, я думаю, что, ну, из карантина, к сожалению, выйдут немногие. Ну, не то чтобы немногие, но ряды поредеют. Олександре, а от ваші, як сприйняли новину ваші постійні клієнти? Чи підтримують? І який взагалі, чи є попит на доставку саме? Смотрите, я так скажу, каждым днем гости, они адаптируются, да, ну, потому что вот там все люди, кто еще ходит по городу, да, это же как режим апокалипсис, да, то есть у нас каждым днем меньше, да, у нас все меньше и меньше людей, и люди, знаете, как на необитаемом острове, они в поисках воды, а вот у нас на необитаемом острове в поисках еды или хотя бы кофе на вынос, да, то есть сейчас в центре, ну, там, условно говоря, там, на пятачке кварталов, ну, там, наверное, до 10, даже, может быть, до 5 заведений, которые вот просто можно прийти и взять кофе на вынос, да. То есть и люди так по чуть-чуть нащупывают вообще, где они могут хоть там поживиться, да, чем-то. В принципе, то же самое касается доставки домой. Да, да, да. То же самое касается доставки домой и еды. То есть, ну, там закупились, наверное, гречкой, там еще чем-то. Кто-то там еще не работал из дому, только там начал работать там пару дней назад. Кто-то там с понедельника, кто-то с пятницы. Поэтому, ну, я бы так сказал, тенденция будет понятна, наверное, где-то через неделю-полторы. Вот как. Какой будет рынок, но еще раз скажу, если все рестораны и кафе продолжат работать, да, то объективно, ну, там, ну, с этого ничего не будет, потому что людей в любом случае меньше, столько заказывать, как хотели, не будут, а как бы еще и отдавать 30% агрегаторам, да, доставщикам. Поэтому я тоже в том числе к людям обращаюсь. Если есть у заведений доставки свои, заказывайте через них, не заказывайте через этих агрегаторов. Не потому, что это я их хочу там как-то захейтить, но просто объективно, если все будут заказывать через агрегаторов, я вам даю свой профессиональный прогноз, что через пару недель останется на рынке работающих буквально очень малое количество заведений, и, скорее всего, ваши любимые заведения какие-то тоже попадут в число полностью закрытых. И не факт, что они откроются через 2 месяца после того, как эти карантинные меры спадут. Вот. Поэтому это то, что можно посоветовать людям. Дякую, Олександре, тримайтесь. Да, тримаемся, но что делать? В любом случае, как бы, смотрите, все переболеют, выживем. Вот, и возобновимся. Кризис – это в том числе возможность для какого-то изменения сознания, изменения сознания города. Я думаю, що все, конечно же, будет хорошо. Вижимо і побачимось за філігранкою кави, так? Так, дякую, Олександр. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення. Ну що, ти гречки купила?
Чесно, ще коли навіть не було паніки, але ми вже там по своїм каналам зідзвонювалися з друзями, які знаходяться у Європі. Пішла я в досить відому мережу супермаркетів, і мені дійсно вона просто закінчилася, та сама гречка. І я коли підходила, я беру, а поруч люди, ну там один, два, три, я думаю, що відбувається. А потім вже до мене дійшло, що я не у моді. Ну, тобто мені потрібен просто один пакет, бо в мене закінчилося. Слухай, мені здається, цей карантин – це добрий привід достати десь бабціні рецепти та вдома їх готувати. А у нас на зв'язку ще, я так розумію, Наталя? Наталя є Наталя, на зв'язку, так. Ми вже могли побачити, що багато торгових місць. Давай, може, Володимир спочатку. Володимир є так, на зв'язку? Так, так, так. Добре, добре, давайте ми... Потрібно відпустити, все ж таки, заступник начальника. Так, ми знаємо, що оці... О, Володимир Романович, вітаємо вас у студії, у нас чутно. Доброго вечора, звичайно, чутно. Володимир Романович, ми знаємо так, що оці антикоронавірусні закони, які були прийняті, в принципі, поклали їх контроль, їх виконання на співробітників Національної поліції України. Тобто на вас та ваших підлеглих. Скажіть, будь ласка, в якому режимі наразі працює поліція та чи отримала вона якісь додаткові інструкції з приводу карантину? Так, доброго вечора ще раз всім. Вітаю глядачів. Перш за все хочу сказати, що ті нововведення, які є в законі, і вони носять певні зміни, наше законодавство, адміністративне і кримінальне, вони стосуються не тільки поліції. Дуже багато функцій, покладено і саме функцій контролю на органи місцевого. Тому я, користуючись нагодою, хочу звернутися до керівників органів місцевого самоврядування також долучатися до контролю функцій, оскільки я розумію, що поліція – це дуже зручно і дуже вигідно, ми найбільш дисципліновані, і ми вже почали виконувати ті норми, але поліції однією не хвалить, потрібно більш глобальні, більш масштабні заходи щодо запобігання розповсюдженню коронавірусу. Які це заходи? І які зміни в законодавстві? І, перш за все, стаття 44 прим. 3, яка вводить адміністративну відповідальність за порушення правних норм. Які саме норми? Вони закріплені в постанові 211 Кабінету міністрів, а також зміни в 215 постанові. І вже, мабуть, всі чули про певні обмеження щодо перевезення громадян транспортом, щодо закриття певних заходів, керування, побуту, обслуговування, але також і вносяться певні, скажімо так, дозволи торгувати, наприклад, тими самими засобами зв'язку, засобами гігієни, аптекам, продуктами. От. Сьогодні, наприклад, наша комісія ТБНС прийняла рішення і дала роз'яснення щодо роботи ринків продуктових. Тому що на вчорашній день була потрібна щодо закриття, але рішення ТБНС нашої обласної сьогодні за номером 13 дала роз'яснення, що всі продавці, які торгують продуктами, повинні бути в масках, що магазини чи прилавки повинні дезінфікуватися щодня, що засоби дезінфекції мають бути на прилавках, ними мають користуватися як покупці, так і продавці. Тому саме ці норми і будуть на контролі в поліції. Ми будемо слідкувати за тим, щоб в тих магазинах чи ринках та інших об'єктах торгівлі, які дозволені постановою Кабінету міністрів, дотримувалися саме санітарних норм. Щоб людей пускали відповідну кількість. Там є певні обмеження, в залежності від площі, від 10 там, до 15 осіб. І дистанцію, щоб люди в терах тримали. Це ще раз те, за чим буде спостерігати поліція. Володимир, також чи... сьогодні чи вистачає людей у вас, ну, співробітників, та чи забезпечені вони засобами захисту? Людей вистачає поки що, оскільки в нас немає ще таких масштабних процесів, і ми не зобов'язані масштабно там охороняти об'єкти окупації, госпітальні об'єкти. Наприклад, в Кривому Розі ми сьогодні зняли охорону з госпітального об'єкту в зв'язку з тим, що двом пацієнтам прийшли результати підтвердження.
ну, скажімо так, результати негативні щодо наявності коронавірусу. Відповідно, ми розуміємо, що в Кривому Розі таких осіб, які би могли бути заражені коронавірусом, поки що не виявлено і в лікарні не знаходиться. Тому поки що людей хватає. Але хочу сказати, що ми також вели рішенням комісії ТБНС, запровадили 21 контрольно-пропускний пункт в нашій області для того, щоб проводити температурні скринінги, і ті люди, які мають певні ознаки захворювання, були в принципі передані лікарям і мали можливість лікарі дізнатися, чи вони хворіють коронавірусом, і надати певну медичну допомогу. Тому з цього приводу хочу пояснити тим людям, які навіть мають ознаки ОРВІ. Перед тим, як прийняти рішення, виїжджати по області, поміряйте температуру. Якщо у вас вона є, то, будь ласка, прийміть для себе рішення залишитися вдома і самоізолюватися. Оскільки, якщо на контрольних пунктах медики виявлять у вас цю температуру скринено, то ми змушені будемо вас відправити на госпіталь по базу. Ну, зрозумійте, що вдома вам буде набагато краще, і зручніше, і набагато безпечніше. Володимир, чим більше люди самі себе будуть оберігати, тим менше для нас буде роботи. А як взагалі реагують мешканці на дії поліції під час карантину? Ми вже бачимо, що є такий перший невеличкий скандал, який пов'язаний з оштрафуванням водіїв на автобусних перевезеннях. Там більше, ніж 500 тисяч гривень, за 31 день. За один день. Як реагують мешканці взагалі і от якраз органи місцевого самоврядування, про які ви казали? Давайте зразу розберемося зі штрафом. Насправді у нас на водіїв всього-навсього 17 протоколів. Протокол – це не є штраф. Протокол – це є фіксація порушення, на нашу думку. Якщо суд прийме рішення, що дійсно водій порушив, на нього накладуть тиск. Але протокол – це є фіксація такого порушення на розгляд суду. В основному у нас 67 протоколів складено на продавців, які здійснювали торгівлю з порушенням вимог, які зазначені в постанові Кабінету міністрів. Десь хтось без маски, або продуктами, які товарами, які не передбачені постановою. На таких продавців чи на власників бізнесу, юрособ, які також протоколи виписані. Знову ж таки, на розгляд суду. І кажу вам відверто, ось негативу ми не бачимо. Безпосередньо на вулиці спілкуються з людьми, люди розуміють і ставляться з розумінням. Ми пояснюємо, що це заради їхнього життя, заради їхньої безпеки. В Фейсбуці я десь бачу певний негатив, але я вам скажу відверто, це фейсбучні воїни, які завжди негативні. Що би ми доброго чи поганого не зробили, для них це завжди, вони великі експерти диванні. Тому, чесно, не звертаємо увагу на фейсбучних, люди на вулиці, поліції вдячні. Розумів. Ми також вдячні. Володимире, щодо засобів захисту, чи достатньо їх у поліції? До речі, цікаве питання. За чий рахунок придбавалися засоби захисту для співробітників поліції? Була якась допомога від центрального бюджету, чи це все власним коштом? Перш за все, основну масу ми власним коштом придбали. На рахунок бюджету ГУНП Дніпропетровської області поділилися з патрульною поліцією, засобами захисту. Також нам допомагала обласна рада, також надала нам певні засоби захисту. З завтрашнього дня будуть надходити волонтерська допомога, там представники Укроборонпрому також нам допомагають з засобами захисту. Я думаю, що в принципі ми зможемо забезпечити всіх поліцейських засобами захисту. На даний момент всі поліцейські забезпечені. Говорити про те, що ми в достатній кількості забезпечені, поки що не можу говорити, тому що запас, він такий, навіть тижневий, я б так сказав. Тижневого запасу це недостатньо однозначно. Тому що ми не розуміємо, чи будуть виготовлятися, чи будуть кошти. Наприклад, ті кошти, які у нас були в бюджетній ФНП, ми їх вже використали. Нам більше немає, ми не можемо більше на 200 тисяч купити. Треба вносити зміни в законодавство. Певні внесені зміни для Міністерства охорони здоров'я, їм зняти певні обмеження по тендерам.
для Міністерства внутрішніх справ такі обмеження поки що не зняті. Тому ми без тендеру змогли купити тільки на 200 тисяч. Але купили, придбали, вони в нас є, тижневий запас захисту для працівників поліції в ОНП Дніпропетровській області є. Володимире, дякуємо вам за безпеку. Сподіваємося, що більш жорсткіші міри не знадобляться і що більшість людей будуть дотримуватися правил карантину. Дякуємо. Дякую вам, що знайшли час. До побачення. Ну, Антон, до малого бізнесу ми до нього вже декілька разів зверталися і щодо законопроєктів, і щодо взагалі їх роботи. Сьогодні ми бачимо, що більшість ТРЦ закриті, як і закриті маленькі площі, на яких раніше і працював малий бізнес. Де ми могли придбати каву, чи щось перекусити і таке інше. Воно щось маленьке, але таке на карантин. Мили, так. І у нас з нами на зв'язку є голова ГО «Укр» Наталія Шинкулова. І зараз ми дізнаємося, як себе почуває саме малий бізнес в Дніпрі у зв'язку з карантином. Пані Наталя. Здравствуйте. Вітаємо, Вітаємо вас у студії. Давайте коротенько, як себе сьогодні почуває малий бізнес безпосередньо у рамках карантину, у рамках того, що працювати не можна заради безпеки. Малый бизнес на данный период времени вообще не подготовлен в той ситуации, которая осталась. Во-первых, наш арендодатель нам пошли сейчас на уступки, предоставили большинство, предоставили нам арендные каникулы, но мы еще тем, что у нас все равно какие-либо обязательства на плате коммунальных не вывозили свой товар. По отсрочкам, которые у нас сейчас по товару. В какой ситуации очутился? У нас был начался зимний сезон, и мы все поставили к новому сезону. Мы закупили товар и весь его взяли. И вот мы должны, по большому счету, уже с своими поставщиками, но мы не можем свой товар, свои услуги, даже под услугу определенный товар. Вы же это знаете. То есть, ну, я имею в виду тот, там даже, вот, например, ну, выращивают ницы, да, это все в кредитную линию. Но если товар не принимается, то наш товар либо скоропортящий, витрины с цветами, там цветы, цветы завяли, жалко, и жалко тех людей, которые, по сути, в одночасье потеряли весь подарок. То же самое мы говорим об обуви. Мы сейчас это все закупили, мы его не реализовали. До сих пор, при всем том, что у нас арендодатели, я это подчеркну, только несколько там, несколько торговых комплексов, пока не дают ли они своим либо арендные. Но тут мы сталкиваемся с тем, что даже при всей этой реальности и при всем том, что нам дали определенные в месяц все равно заплатить около 2000 гривен. Плюс кому это не то, что неправильно, наверное, расходы, которые все равно понесет издатель, и которые все равно лягут на плечи арендатора, который даже в этот момент не арендует эту площадь. То есть мы все равно в состоянии. Я хочу сказать, что нам мало дали. Я не прибедняюсь. Никто из вас не хотел бы ходить по городу, уже пройдет и заглядывать. Но вот я не ошибаюсь, Александр Куприев сказал, что многие не выживут. Но да, такая реальность. И для этого было очень важно, чтобы нам навстречу пошла городская власть и снизила до минимума уплату единого налога. Максимальные ставки, чтобы на минимальную ставку. Пані Наталя, прошу, у нас чомусь поганий зв'язок з вами. Зараз з вами технічні питання вирішують наші колеги. Тому на зараз з вами дякую. Зізвонимось трошки пізніше. Так, Антоне, а у нас на зв'язку місто Лева, наш любий Львів. Нагадаємо, що Львів – це туристична столиця України. Наразі також вона самоізольована. І
Яка там наразі ситуація, як реагує бізнес, тому що увесь Львів, в моєму розумінні, це заклади розважальні, заклади громадського харчування, і вони всі закриті. З нами на зв'язку Вікторія Довжик. Це радниця. Так, міського голови Андрія Садового. Вітаю вас, Вікторія. Дякую, вітаємо, що знайшли час. Доброго дня, Дніпропетровська. Вікторія, як бізнес зустрів таке рішення щодо закриття закладів? Ну, ми розуміємо, і бізнес розуміє, що це шок, що це є не просто проблема, певні дуже великі ризики для кожного бізнесу. Але хочу вам процитувати одного нашого підприємця, який володіє мережею закладів громадського харчування. Коли ми прийняли таке рішення, він написав у Фейсбуці, що якщо це врятує хоч одне життя, ми закриємо наші заклади. Після цього той самий підприємець виявив бажання і проплатив частину захисних костюмів, які ми сьогодні виготовляємо силами наших підприємств-виробничників для закладів охорони здоров'я. Тому зрозуміло, що це є проблема, зрозуміло, що всі втратять. Ті законодавчі акти, які прийняті урядом, воно пом'якшують ситуацію. Ми, як місто, прийняли ще ряд теж своїх заходів. На сьогодні розробляємо проблему. Зокрема, ми звільнили від оплати за оплати оренди комунальних приміщень. Сьогодні спілкуємося з великими промисловими підприємствами, які не можуть зупинити роботу щодо довозу їхніх працівників в умовах обмеженого руху громадського транспорту. Але це не є штучно створена ситуація. Ми розуміємо, що Львів – це є місто на кордоні, місто з добре розвиненими аеропортом, залізничними шляхами. Тобто ми все одно є тим пунктом, який приймає, приймав і буде приймати дуже багато людей, які їдуть за кордону. Тому ризики, усвідомлюємо, що є високі. Тому маємо вжити тих заходів для того, щоб завтра ситуація не погіршилася ще. Вікторія, також цікавлять ринки та торгово-розважальні центри. Вони також закриті? Так, торгово-розважальні центри закриті. В межах торгово-розважальних центрів можуть працювати лише аптеки, а так само заклади спеціального дитячого харчування. Ми так само залишили працювати ветеринарним магазинам. Тобто ті заклади, які повинні працювати на обслуговування населення в будь-яких ситуаціях. Залишено працювати і ринки. Тобто заклади громадського харчування закриті, але вони працюють на доставку. Тобто вони можуть працювати по замовленню на доставку, але не можуть реалізовувати свої продукти безпосередньо з вулиці. Окрім того, є окремий протокол для тих закладів, які залишились працювати. Вони мають певний перелік заходів, які мають вживати. Тобто це наявність дезінфекційних засобів, це провітрювання приміщення, це спеціальні вимоги щодо кількості людей, які одночасно можуть перебувати, про відстані, які мають бути між людьми. Тому працюють банки, інші установи, які не припинили на сьогодні роботу. А торгово-розважальні центри так закриті. Пані Вікторія, щодо бюджету міста, чи можна зараз говорити про те, скільки через карантин Львів може втратити? Так, і як міська рада, чи скільки грошей ви виділили на першочергову допомогу стосовно того, аби зупинити, мінімалізувати те, що відбувається з коронавірусом? Ми говоримо сьогодні про суттєві втрати. Після тих законодавчих актів, які прийняті урядом, ми приблизно говорили десь за 2 місяці порядку 120 мільйонів недоотримує міський бюджет. Звісно, точні цифри можуть відрізнятися.
Щодо наповнення, ми оперативно прийняли рішення щодо наповнення резервного фонду міського бюджету до максимально допустимої величини 70 мільйонів, які зараз може бути по законодавству, це 1% із загального фонду. Тобто в нас була сесія, яка була присвячена тільки тим питанням. Ми прийняли таке рішення щодо резервного фонду. Окрім того, ми скерували 30 мільйонів на поповнення статутного капіталу нашої комунальної лікарні для закупівлі необхідного обладнання, успадкування. Сесія так само делегувала виконавчому комітету приймати рішення щодо перекидки коштів без сесії, тобто ми делегували виконавчому комітету такі повноваження для того, щоб вони оперативно могли проплачувати всі необхідні засоби і заходи для боротьби з цим коронавірусом. Вікторія, на вашу наші лікарні на сьогодні, я вважаю, що готові. Ну, як скільки скільки у вас лікарень такі опорні? Скільки лікарень назвати? Опорних, які готові будуть прийняти пацієнтів з коронавірусом? По протоколу, перша лікарня, яка в місті Львів прийняє, це лікарня обласного підпорядкування, обласна інфекційна лікарня, яка знаходиться на території міста Львова. Окрім того, нам підготовлено 8-му лікарню, міську лікарню, яка буде приймати людей. Так само переведені в особливий режим і інші лікарні. Отже, 2 міських лікарні додатково до обласної інфекційної на сьогодні готові приймати людей. Не можу не спитати, ми всі розуміємо, що Львів, він ближче до кордону, повертаються, звісно, наші громадяни, які є заробітчанами. Як взагалі мешканці Львова, які настрої у мешканців Львова щодо карантину, скажімо так? Який може стати більш жорстким у найближчий час. Я ж розумію, що туристів наразі немає. Все закрито. Ваше відчуття, які настрої? Готові морально чи ні до цього? Я можу сказати, що паніки немає. І це правильно, і ми кожного дня ми якимось чином додавали якісь певні заходи обмеження, тобто це не було шоком. Звісно, ситуація шокова, але мені здається, що це поступове підготовлення, воно якось цей шок зменшило. Ми зараз дуже багато сил кинули на те, щоб переконати старших людей, старших мешканців міста Львова не виходити на вулиці, не користуватися громадським транспортом, залишатися вдома. На це запущена велика інформаційна кампанія. В наших трамваях звучать оголошення відомого інфекціоніста про те, яких правил треба дотримуватися для того, щоб уникнути зараження інфекціями. Зменшилося людей так, нема туристів так. Виглядає і Львів трошки інакше так, але це тимчасово і треба пам'ятати, що і це пройде. Дякую вам. Дякую, що знайшли час. Тримайтеся і ми будемо триматися, аби повернутися до вас у влітку. Приїжджайте, будемо раді вас. Дякуємо. Я дуже хочу нам побажати, аби ми вже вистояли. Вистояли цього у липні чи у серпні. Все ж таки їздили знову до Львова. Побачили його таким туристичним і квітковим, як ми його звикли бачити. Але зазвичай, ми будемо так закінчувати. Цей час – це перевірка на міцність, перевірка нашої відповідальності, нашої витриманості. Ми нація, яка може поважати одне одного, піклуватися одне про одного, чи прості співмешканці на одному клаптику землі, яким все одно, що буде з нашою домівкою та нашою великою дніпровською родиною. Один виклик у 2014-му ми витримали. Давайте згуртуємось і зараз. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо, що цю годину були з нами, та до зустрічі наступного понеділка на телеканалі «Д1».